Банк речей «Добра справа» відчинив свої двері в Івано-Франківську. Соціальна установа до послуг малозабезпечених сімей, непрацездатних, людей похилого віку, інвалідів та постраждалих від стихійного лиха чи надзвичайних ситуацій. Побутові речі вони отримуватимуть безкоштовно. Принести одяг може кожен бажаючий. Пані Оксана працює в банку речей кілька днів. Каже, наразі ажіотажу немає. Припускає, люди ще недостатньо поінформовані про «Добру справу». Люди приносять речі, ці речі повинні пройти санобробку, і тоді ми вивішуємо на вішачки. Вчора були, сьогодні дуже багато спочатку цікавляться, що це і як, і ми їм пояснюємо, як, коли кажуть, що безплатно, безкоштовно, то вони всі здивовані. На кожну особу можна буде отримати по одиниці верхнього одягу, взуття відповідно до сезону. В банку речей є також дитячі іграшки та посуд. Аби отримати необхідну річ, має бути відповідна довідка від Червоного Хреста та соціальних служб. Є люди, в яких речей є надлишок, і вони би хотіли продовжити їхнє життя, передати для дальнішого користування. В той же час є люди, які потребують певних речей, але за різних обставин. Вони їх не мають. Секонд-хенд, ці всі магазини – це зовсім інше, це бізнес. А от це реальна допомога людям, тим, які потребують цієї допомоги. Справа дійсно добра, кажуть івано-франківці. Згадують народну мудрість зі світу по нитці, бідному сорочка. І запевняють, вживані речі краще віддати потребуючим, аніж викидати на смітник. Це у нас, наприклад, теж багато речей таких, що ми би здали, би десь, ну не знаємо куди. Підтримую такі заходи, тому що в нас дійсно в місті є багато дуже людей, які мало забезпечені або практично не забезпечені. Ой, Боже, скільки очолі прицеп вивіз. Вивіз на мусор, ну пізно. Ми видали пару мішків. В майбутньому обласна влада планує відкрити банки речей в різних районах Прикарпаття. В соціальних установах будуть не лише одяг, а й побутова техніка. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.